Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Про ефективність плану дій сталого енергетичного розвитку говоритимуть сьогодні у Хмельницькому. Означений план є основним документом, який формує політику обласного центру щодо скорочення викидів вуглекислого газу і був проаналізований експертами громадської організації «Агенція сталого розвитку АСТАР», розповів менеджер проєктів агенції Степан Кушнір. Під час нинішньої зустрічі, каже він, будуть їхні відповіді щодо дієвості цього плану. До діалогу запросили представників міської влади та науковців. Нагадаю, 3 роки тому Хмельницький приєднався до європейської ініціативи «Угода мерів». Згідно з нею, місто зобов'язується зменшити викиди вуглекислого газу на 20%. «Київ-3018» – під такою назвою у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрилася виставка світлин. Це авторський проєкт київського фотохудожника Олександра Ляпіна. В експозиції 40 робіт про майбутнє Києва через 100 років. Те, що на фотографії, це є конкретна ситуація. Ця дівчинка підійшла до мене і спитала, чи не бачив я її батьків. Я кажу, не бачив. А потім вона нахилилась до мене і говорить, а вони роботи. А ти, питаю, робот? Ні, я не робот. І пішла. На думку автора, ця виставка – привід поспілкуватись про наше майбутнє. І вона передає особливий меседж. Тут зрозумілий меседж. Від нас нічого не залишиться. Якщо ми й далі так будемо жити, я маю на увазі те, в що перетворюється наша цивілізація. Вони бачать плями, вони закривають частину того, що є, розповзаються. Вони ніби симпатичні, посміхаються, а насправді вони достатньо хижі. На світлинах персонажі трансформуються у різні стани, форми і субстанції. При роботі, зізнається автор, поєднав цифровий фотоапарат, плівковий і, стверджує, біологічний. Під ним розуміє себе. Це дещо нове в експозиційній політиці музею, говорить хмельницький фотограф Костянтин Жданов. Вона є креативною, вона є незвичайною. От за 8 років це перша у нас така виставка, така техніка виконання. Треба бути доволі вільною людиною, щоб робити такі фотографії і вийти вже на певні висоти розуміння фотомистецтва. Хмельницька мистецтвознавиця Лариса Чернова вбачає у цих роботах демонстрацію внутрішніх страхів. Виставка насправді дуже цікава, тому що вона незвична. Побачила, що це насправді постмодернізм. Тому що тут використано елементи чи стилістику і наївного мистецтва, і дитячого мистецтва, і сюрреалізму. Але в кожній конкретній фотографії привертає доросла ідея і таке ніби дитяче оформлення. Переглянути експозицію київського фотографа Олександра Ляпіна «Київ-3018» можна буде до 5 травня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Виставку великодніх пасок відкрили у Подільському державному аграрно-технічному університеті. Як повідомив ректор навчального закладу Володимир Іванишин, в експозиції представлено 85 солодких хлібин. Усі кулінарні вироби пекли 58 господинь із Волинської, Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей, а також із Польщі. Виставка буде діяти до 18 квітня. Додаткові автобуси курсуватимуть у поминальні дні до хмельницьких кладовищ. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. У неділю, 15 квітня, додадуть 7 одиниць транспорту. На 15 квітня в нас буде продовжено рух всього громадського транспорту, який курсує до зупинки Катіон до кладовища Шаровички. Крім того, буде додатково задіяно 6 великогабаритних автобусів. Також, які будуть курсувати від зупинки Катіон до Шаровичка, кладовища Шаровички. І буде додатково працювати 32-й маршрут і, скоріше за все, буде ще додатково один автобус саме на кладовище мікрорайоні Раково. Для Дорожнянської збірної в складі Ірини Чорної та Ольги Мельник розпочався відбір на чемпіонат Європи з пляжного волейболу. Про це розповіла їх тренер Юзефа Слівінська. На першому відбірковому старті чемпіонаті України серед спортсменів віком до 19 років дорожнянки посіли 2-е місце і підтвердили звання кандидата в майстри спорту. У фіналі вони поступилися команді з Чорноморська з рахунком 1-2. Попереду в дуета з Хмельниччини залишається ще 3 змагальних тури. Якщо дівчата увійдуть там у трійку фіналістів, то представлять Україну на континентальній першості, розповіла Юзефа Слівінська. Україна буде приймати чемпіонат Європи до 18 років в місті Харків у липні місяць. Дуже хочеться, щоб федерація включила наших дівчат в основну команду. Зараз буде в Одесі до 20, ще будуть до 18. В всіх цих турах нам треба підтримати
себе хоча б в трійку не нижче заходити. Тоді ми будемо мати право виступати від держави Україна на державній основі, а не за свій рахунок. Це всі новини на цю годину. Побачимось.